Пані Діана народжувати має вже за кілька днів. Зараз збирається придбати страховий поліс. Переконана, зі страховкою буде спокійніше. Мені здається, воно буде безпечніше для життя, для мене. Спокійніше, впевненіше. А там уже як Бог дасть. Страхування вагітних запровадили в пологовому відділенні лише місяць тому. Хоч скористались послугою ще не так багато вагітних, близько 20%, втім дедалі більше жінок схиляються до страхування. 22 жінки у нас застрахувалися, із них 17 кесарських і 5 нормальних пологів фізіологічних. За програмою, страхування фізіологічних пологів коштує 1200 гривень. При кесаревому розтині ціна полісу складає 2500. Тячівська райлікарня і страхова компанія уклали угоду щодо відшкодування витрат, які лікарня надає за пологи. Жінка вагітна після 37-ї неділі, вона між страховою компанією і жінкою вкладається угода, і вона отримує страховий поліс. Страховим полісом вона приходить у пологове відділення, де вона, згідно цього страхового полісу, забезпечена повністю як медикаментами, так і послугами, умовами перебування, харчування у пологовому відділенні. Ця страховка діє з 37-ї неділі вагітності, ще 42 дні після пологів. На думку головного лікаря, у страхової медицини є майбутнє, адже породілля отримає гарантовану медичну допомогу та позбавлена додаткових витрат. Це нове, скажімо, для всіх, як для медиків, так і для вагітних, форма такої послуги. Я думаю, що вона з часом буде удосконалюватися, розвиватися, покращуватися, тому що іншого механізму, іншої можливості на сьогоднішній день ми не маємо. Тому що ми не в змозі лікарня зараз забезпечити всіма витратними матеріалами, медикаментами. Окрім того, жінка, яка оформляє поліс, страхує себе та немовля і від нещасних випадків.